898 мільйонів гривень – сума недофінансування психіатричних лікарень в Україні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, через фінансові проблеми ці медзаклади опинилися на межі закриття. Вони опинилися на грані закриття. Закриття їх амбулаторій, їх поліклінік, деяких відділень. Саме тому, що ті тарифи, які розраховані, вони не відповідають реаліям, вони не відповідають тому, що тому процесу лікування, який відбувається по всіх монопрофільних психіатричних лікарнях, які є в нашій країні. Якщо говорити мовою цифр, то загальне недофінансування складає 898 мільйонів по всіх психіатричних лікарнях. За словами міністра, аби уникнути дефіциту фінансування медичних закладів та не допустити їх закриття, МОЗ буде вносити корективи у другий етап медичної реформи, який стартував з 1 квітня. Окремий механізм фінансування планується для психіатричної служби.